Всім привіт! Мене звати Саша Філіп. І сьогодні я хочу трошечки поекспериментувати. Останнього разу в мене була така класична класика, і тому хочеться трошечки пофантазувати. Ну, Я тут навикладала купу матеріалів, які я, можливо, використаю разом, або якісь із них використаю. Ось, ну, Ідея в мене така, що Мені дуже подобається, ну, як виглядає разом блакитний колір разом з білим. І я оце думаю собі його поєднати в прикрасу. Можливо, це буде якась морська прикраса. І я нарешті приурочу це відео до, до морського флешмобу, Ось, який зараз всі роблять. Я так ще й не роблю. Ось. Ну, не знаю, подивлюся, як все це буде. Хочеться мені все це поєднати із золотом, не зі сріблом, хоча, здавалося б, так, холодні відтінки. Ну, якось мені хочеться золота сюди. Знову ж таки, поекспериментувати. У мене навіть є ось такий ось колончик, я тут порилася. Можливо, я його сюди застосую. Хочу зробити це не якусь таку, ну не якесь таке єдине намисто, а може такий, як комплекс. Прикрас ну, з декількох рядів, або одну прикрасу з декількох рядів, або декілька прикрас, які можна між собою комбінувати і створювати. Ну, хочеться мені чогось масивного, але не дуже. Не знаю. До чого приведе мене творчість. Дивіться далі у відео. Оскільки прикраса має вийти багаторядною, перший ряд має бути найкоротший, такий майже як чокер. І, можливо, я зроблю його ось так, як варіант. Тобто перлинки проставлю з такими трубочками золотистими та блакитним чимось. Можливо, оцими... Що це в мене? Перламутр блакитного такого кольору, вони такі грубі. Такі, знаєте, неохайнні, але в цьому їх. В цьому, в цьому вся суть. Тобто, я не знаю, можливо, я їх заміню на більш охайну ось цю крихту. Ось, в мене її не так багато, але сюди багато і не треба. Ось ця така більш охайна, ніж ця. Можливо. А можливо, навпаки. Оця грубість буде тут більш доречна. Коли я вже дороблю інші прикраси, я, ну, інші ряди, то я тоді зможу визначити, що буде краще. Тепер найнижчий ряд найнижчий, буде з оцим колоном, тому що він такий важкий, він буде відтягувати. І його я хочу зробити на таких ось кільцях. Овалах. І з оцими кубиками а-ля бірюза, Тобто, напевно, це буде на пінах, ну, попередньо. Значить, Буде ось такий малюнок, кубики, далі ці, ці два овали, далі знову кубики. Далі буде йти якась там з ось такого матеріалу. Мені здається, що цей опаліт, він сюди якнайкраще підійде. Він буде Ось ці мистинки, які блакиттю віддають, будуть зв'язувати з бірюзою. Ось. А ось ці прозорі з, з цим кристалом. Тобто, мені здається, що це буде класно. Я ще не вирішила, як її зроблю, або просто напін. Надіну, але це не знаю, чи це буде цікаво. Або якогось їжачка. Ну такого, знаєте, теж на один пін надягнути декілька таких намистин. Щоб... Хочеться мені таку якусь пухнасту намистину з, з цієї крихти зробити. Ось. І тут її розмістити. Ну, а далі все повториться з точністю до навпаки. Тобто далі знову піде е, бірюза, е, овал ось цей. І знову бірюза, і закінчу я, щоб на шиї ця крихта не давила, не колола, ось такими намистинками на шиї. І поставлю замочок. Тобто на шиї буде на тросику прикраса. ось, А тут скрізь збірка на цих, ну, якось піни там, чи вісімки, що я там придумаю. Якось так. Також хочеться мені сюди побільше перлів додати. Можливо, я один ряд таки, одне таке намисто зроблю з перлинок, але знову ж таки, не просто так, як низку. Да? Тому що це буде вже класичне намисто, і якось воно сюди, напевно, не дуже підійде. А можливо, я його проставлю через кожні три перлинки. Ну, наприклад, через кожні три перлинки з такими паличками. Або, можливо, десь там ну, через три. А тут якась така посередині центральна зона буде. Не знаю, не знаю. Ну, така ідея. Яка ще не визріла, яка ще потребує допрацювання. Можливо, ось так. Кожні три. Та що ж таке? Ну, ви зрозуміло, через кожні три буде якась паличка, можливо, так. Не знаю, не знаю. Я ще з себе знайшла тут отакі перламутрові. На мистинки це намист, намистинки. Вони тут, е є отвір наскрізний Тут і тут з двох боків, а всередину можна якусь золотинку поставити. Золоту якусь намистинку, щоб блищала. Крихта сюди ніяка не влізе, перлинка сюди теж ніяка не влізе, не, не влізе. Та й буде зливатися, буде негарно. А от е якась золота металева намистинка. Може бути, може бути, Так, ну і що в мене тут ще залишилося? ще в мене є ось такі блакитні перлинки. Я не до кінця впевнена, чи вони сюди підійдуть, щоб це вже не було сад-город все підряд. Ось. Я не знаю, можливо, ну я ж думала, може чотири ряди зробити. Якщо буде четвертий ряд, то може, я щось таке і придумаю ще. Ну, все, пішла. Я тут продовжую експерименти з цим коротким. Поліє. Ну, не знаю стосовно цих довгих. Можливо, все ж таки на ось ці бірюзу камінчики заміню, Не знаю. А можливо, взагалі краще на ось такі намистинки замінити. Щось у мене трошки застопорився процес. Ось, ну Верхня частина прикраси буде приблизно в такому вигляді, нижня з каменем. Залишилось придумати середню частину, ну і допрацювати щось з цією верхньою. Нижню я плюс-мінус собі вже придумала. Я так думаю, що, напевно, я зараз завершу це відео. Мої ідеї трошки влягуться, можливо, навіть трошки пересплю з цією думкою, знаєте, і на ранок продовжу. От. Ну, а поки що, дякую вам за увагу. Приходьте на наступну на другу частину. Я сподіваюся, я в ній вам уже покажу готовий комплект. Бувайте!